Привіт, Андрій Бочик, спеціально для Мігрант Порада. Недавно вийшла стаття про ресурси пошуку роботи в Америці. У мене до вас прохання. Якщо ви живете, я живу в Нью-Йорку, і тому багато з ресурсів були специфічні для Нью-Йорка. Якщо ви живете в Чикаго, Лос-Анджелесі, в якомусь іншому місті, будь ласка, в коментарях нижче поділіться ресурсами в вашому місті, де ви живете. Можливо, є газета, можливо, є вебсайт, можливо, є якась радіопередача, можливо, є Facebook-група, ВКонтакті-група. Люба допомога, любий ресурс посприяє тому, що люди, іммігранти, наші друзі будуть швидше знаходити роботу. Згадайте, як ви приїхали і вам тяжко було знайти роботу. Можливо, комусь з вас було все дуже просто і легко, але були люди, яким було тяжко знайти роботу. Тому ця стаття була спеціально написана для тих людей, і щоб спростити їм життя. І тому я прошу вас поділитися ресурсами, поділитися знаннями. Повірте, люба інформація важлива. Не думайте, не всідайтеся написати коментарі, не всідайтеся поділитися, не думайте, що щось неважливе, все є важливе. А людина, яка буде читати ваш коментар, ваш ресурс, вона вже вибере, чи їй важливо, то чи не важливо. Тому прошу, заходьте на вебсайт, посилання буде на відео, також буде в description під відео. Заходьте на цю статтю, лишайте свої коментарі, лишайте питання, якщо у вас є якісь, ставте посилання на вебсайти, на газети, будь-що, будь-що. Але воно допоможе нам розвиватися як групі. Дуже дякую за увагу. Андрій Бойчук, спеціально для мене.